В неділю, 28 серпня, дорога державного сполучення Городище – Рівне – Старокостянтинів поблизу Славути на 3 години була перекрита протестувальниками. Мешканці села Улашанівки Славутського району таким чином хотіли привернути суспільну увагу до проблеми будівництва поблизу їх села піщаного кар'єру, яка ось уже 3 роки не дає спокою селянам. Приватне підприємство «Консталь», взявши в оренду землі, зуміло виробити усі дозвільні документи на розробку копалин, навіть заручитись підтримкою суду. Не змогло лишень порозумітись із селянами. Ті категорично проти будівництва кар'єру. Улашанівці проводили не один громадський схід села, вдавались до пікетування районної ради і відділку поліції, вони вже перекривали дорогу поблизу Славути. Їх не почули і не зрозуміли. Наразі орендар готується завести техніку для проведення екологічної експертизи, посилаючись на відповідне рішення суду. У відповідь селяни, як вимушений, єдиний можливий спосіб захисту своїх прав, обрали проведення мирної акції. Ми проти кар'єра, який намагається незаконно відкрити в селі Улашанівка, Хмельницькій області. Люди, які підкуплені, вони не розуміють, що вони роблять. Вони, крім своїх грошей, крім своїх носів, далі не бачать. Ми за те, щоб нас почула Верховна Рада, далі, десь в Києві. І навіть, ну, для початку навіть тільки обласна рада. Скасувати оренду, яка була незаконним шляхом здобута, тобто, ну, щоб землю, яка належить Улашанівці, не чіпали, не влазили, тобто не видобували цих ресурсів, не шкодили селу також. Якщо буде в нас цей кар'єр, по-перше, в нас води не буде, це відсотків на 99. Ну, а по-друге, я просто, ну, розумієте, важка техніка буде ходити, це дорога, знову ж таки, будинки, які стоять біля дороги, вони також будуть всі руйнуватися. Напастити свій рідний край, тобто мінімум 5 сіл знекровити, оставити без води, без всього абсолютно, це ж не простий кар'єр, це ж не земснаряд, це не пісок їх цікавий, вони хочуть лізти в надра. Всі проти цього, ніхто цього кар'єру не хоче, просто, може, немає всім змоги приїхати. Ну, все може бути. Ну, ніхто не хоче цього кар'єра взагалі. Ну, юридичні площині ми можемо вирішити тільки, щоб відмінити цей кар'єр, тому що, ну, як ми можемо жити без води? Ну, це неможливо, просто, ну, це в цьому місці його вироботка неможлива. Громадський порядок під час проведення мирної акції забезпечували правоохоронці. Протестувальники пропускали лише ті легкові автомобілі, в яких знаходились малі діти та інваліди. Решта транспорту, в тому числі і рейсові автобуси, змушені були розвертатись назад і їхати в об'їзд. Це, зрозуміло, нервувало водіїв, але улашанівці, загнані в глухий кут, за їх словами, були змушені вдатись до такого крайнього кроку. Без правової допомоги, зізнаються, вони безсилі перед орендарем. Районну владу, місцеву прокуратуру селяни звинувачують у бездіяльності. Керівникам, голові районної ради Леоніду Радзивілюку та голові райдержадміністрації Богдану Моршуку, які приїхали спілкуватися з людьми, улашанівці висловлювали своє обурення. Розмова була надто емоційною і не завжди конструктивною. Як правовим шляхом вийти із патової ситуації, схоже, не знає ніхто. Як варіант і перший крок, треба сідати за стіл переговорів, вважають керівники району. Саме краще – то сісти, звичайно, за стіл переговорів, в першу чергу. Люди не готові. Скільки, ну, треба сідати. Ні про що домовлятися? Ну, в першу чергу треба зараз сідати. Ну, я ще раз кажу, тому що суди, бачите, з'явились, не з'явились, перенесли, не перенесли. Треба сідати. Це ж не значить, що всі мають йти, 2-3 чоловіки, але позицію свою висловлювати. Ну, давайте попробуємо таким чином. Паралельно суди ніхто не відміняти, подавати на суд і судитися, але попробувати домовлятися. Натомість протестувальники озвучили свої вимоги, в яких також є позиція щодо перемовин, але за участі компетентних і, головне, незацікавлених сторін. До того часу «Консталь» не має проводити жодних робіт. Ми вимагаємо це проведення круглого столу з залученням представників усіх гілок влади регіону, а також керівників підприємства, розробника кар'єру, також екологічних фахівців, представників міністерства та по видобутку корисних копалин та громадських організацій. Також ми вимагаємо, щоб на час проведення судової тяганини, щоб ПП «Консталь» не мало право проводити будь-які дії. Під означеними вимогами свій підпис поставили 167 протестувальників. В той же час загальна кількість учасників мирної акції була значно більшою. Підтримати улашанівців прибули громадські активісти зі Славути, мешканці села Крупець. Селяни попереджають, якщо їх вимоги не будуть почуті, вони не зупиняться на півшляху. Відстоювати свої законні інтереси будуть і надалі, в тому числі і в такий спосіб.